Перше місце серед онкологічних захворювань у жінок і друге серед усіх онкохвороб займає рак молочної залози. Захворювання, яке є надскладне, надважке, але виявлене в ранніх стадіях, підлягає майже повному виліковуванню. Майже 2,3 мільйона щорічно реєструється рак молочної залози в світі. Якщо взяти ближче до нашого регіону, то за минулий рік в нас зареєстровано 287 випадків раку молочної залози серед жіночого населення. Якщо діагностується захворювання в першій стадії, то є дуже висока ймовірність повністю вилікувати у 95%. На другій стадії це 66-80%. Позитивний результат від лікування, тобто можна вилікувати захворювання. Третя стадія, ми вже маємо всього 50%. Понад 107 тисяч закарпатських жінок у групі ризику захворювання на рак молочної залози. Зокрема, після 60 років. Аби уникнути недугу або ж виявити на ранній стадії, лікарі рекомендують, а держава забезпечує безкоштовні скринінгові методи обстеження. Мамографія, які є абсолютно безкоштовними в нашій державі, і проводяться жінкам від 40 до 50 років один раз у 2 роки безкоштовно. На сьогоднішній день в Закарпатській області діє 7 медичних закладів кластерних і один надкластерний, де можна пройти обстеження скринінгу на предмет виявлення раку молочної залози безкоштовно. Досить є прикро те, що невелика частина жінок користується цією можливістю. На протязі цього року даним методом скористалося близько всього 4 тисяч жінок. За державні кошти також забезпечується обстеження, лікування та медичні препарати, каже Любов Манзич. Виявлене захворювання лікується в спеціалізованих закладах. На сьогоднішній день допомогу можна отримати в нашому Закарпатському обласному протипухлинному центрі та онкологічному відділенні Мукачівської лікарні Святого Мартина. За рахунок коштів держави, централізованих поставок, хіміотерапевтичні препарати для лікування постачаються у повному обсязі і також жінки можуть отримати їх безкоштовно. Гормонопрепарати протягом 5 років після лікування також жінки можуть отримати безкоштовно. На сьогоднішній день держава заплатила, дала гроші на заробітну плату лікарю, дала гроші на медикаменти і дала гроші на проведення додаткових методів обстеження. Це є все абсолютно безкоштовно. А сказати, що воно так працює насправді, ну всі ми люди, ми всі розуміємо, що десь воно не спрацьовує. Тому я зараз звертаюся до вас, і я це роблю кожен раз на брифінгу, незалежно від того, яку тему ми з вами висвітлюємо. Гаряча лінія 6777 Національної служби здоров'я. Якщо у вас вимагають кошти за лікування, за обстеження, за додаткові методи обстеження, ви маєте можливість звернутися і, повірте, даний заклад буде або позбавлений договору, або будуть прийняті певні міри і вам нададуть медичну допомогу в повному обсязі безкоштовно. 30 жінок щомісяця з новими випадками недугу у Закарпатському протипухлинному центрі і понад 6 тисяч на обліку. Ми можемо гарантувати, що з цим діагнозом жінка з Закарпаття може нікуди не їхати, а їй буде надано таку саму допомогу, як в будь-якому найкрутішому центрі, скажімо, світу. Від хіміо та гормонотерапії до хірургічного лікування і променевої терапії. У протипухлинному центрі в Ужгороді забезпечують безкоштовно усі види лікування раку молочної залози. Ще раз наголосив Андрій Русин. Та додає, медикаментами держава забезпечує центр. Також у повному обсязі, крім препаратів, що не входять у державний перелік. І кожен громадянин має в першу чергу сам дбати про своє здоров'я. В якому сенсі? Тобто він не значить, що він сам має себе лікувати. Але він має вчасно пройти обстеження, має в разі самообстеження молочних залоз, якщо ми говоримо про молочну залозу, любі зміни в молочній залозі, жінка має звертатися до відповідного спеціаліста. Чим раніше жінка звернеться до лікаря, тим кращий буде результат і тим і дешевше це лікування. Лікарі вкотре наголошують на підвищенні обізнаності та свідомості людей по відношенню до свого здоров'я.